Навіть якщо я продаю труси, а ти там агітуєш за кандидата. Штрафувати Facebook, Google, Netflix, всіх, кого там захочуть, чи якось ще. Я не погоджуюся з тим, що в соцмережах повинна бути фіксована ціна на показ реклами. Вони ж там оцінюють, да, скільки їм грошей треба там на борди, скільки треба на листівки, на тих мужчин і бабушок, які це роздають. Окей, значить, робимо ще один подкаст про соцмережі і вибори. Так, це наш перший подкаст про соцмережі і вибори з тобою. І це не останній наш подкаст. І в цьому подкасті ми будемо говорити про що? Про що ми будемо говорити? Сьогодні конкретно будемо говорити про те, що спільного в Крісті, Сотбіс і Фейсбука. Да? Про аукціони. І до чого вони приводять, і який в них загальний контекст. Ну, і якщо вже геть конкретніше, то... А, спочатку представляємося ж. А, значить, ти Роберт Ларян. А ти Юрій Лісовський. Угу, з всіма формальностями ми, вроді, закінчили, і тепер можна вже по ділу. А, значить, в нас є ось ця історія про те, що в Фейсбуці за рекламу платять по так званій аукціонній системі. Це коли там, ну, всі змагаються за показ, да, і хто більше заплатив, той більше там показав, по ньому клікнули, і ще ж, і ще ж. Ось. І ця система, яка, як ми тут з тобою недавно говорили, могла би призводити до якоїсь серйозної проблеми на рівності на виборах, тому що вона дозволяє одним там більше рекламувати, ніж іншим, в силу різних причин. От. І ми оце з тобою дуже про це дискутували кілька днів тому, і я думаю, що стоїть про це ще от зараз записатися. Ну і, власне, чого ми і записуємося, тому що ми подумали, що треба записатися. І, ну що, тепер загально про проблему трошки. Розумними словами це звучить приблизно так, що одним із викликів для реалізації принципу рівності на виборах є система публікації рекламних оголошень, яка змушує партії і кандидати оплачувати їх показ щораз за іншими тарифами. Тобто, фактично, це означає, що за 3 місяці до виборів реклама в Фейсбуці політично коштує менше, ніж за тиждень до виборів, правильно? Так. От, і... Ну, тоді в мене були аргументи про те, що це не ок, це нерівність, тому що типу, там, от, якщо в нас закон про виборчий кодекс зараз говорить, що там кожне ЗМІ має встановити там свої тарифи і по ним йти всю кампанію, тобто коли вже всі наперед знають, які тарифи, там, за скільки, там, за секунду чи за квадратний сантиметр площі. От. А в Фейсбуці цього немає, і от тоді ми говорили про те, що це нерівність. Так, да, я думаю, варто все ж таки для початку розпочати з такої... технічна частина і сказати, як це все працює, да, на базовому рівні. Було б круто, да. Тому що Facebook і Google і всі інші там соціальні мережі, більше соціальних мереж використовує так званий підхід аукціонів стосовно того, як там буде ця реклама показуватись. Тобто кожен рекламодавець виставляє або автоматично, або там в ручному механізмі, ну, вручну виставляє там максимальну ціну, за якою він готовий продавати свої рекламні оголошення. Або ж він виставляє там максимум, який в нього є бюджет. Відповідно, соціальні мережі кожного разу, коли вони планують показувати якусь рекламну публікацію вам, вони проводять такі швидкі, дуже на машинальному, механічному рівні аукціон. Відповідно, в цьому аукціоні перемагає рекламне оголошення, в якому затверджена найбільша ціна. Проте там Facebook це не так просто працює, і окрім там ціни, також Facebook враховує якість контенту, який в тебе буде публікований. Як Facebook враховує якість контенту? Ну, за допомогою штучного машинного навчання і штучного інтелекту. Тобто він враховує, тобто, як оформлений цей контент, і він також враховує на те, наскільки користувачі активно з ним взаємодіють. Тобто, якщо ти запустиш свою рекламну кампанію, і ти навіть скажеш, що в мене є там $1. Показ $1, щоб за один клік, проте на твоє рекламне оголошення ніхто не буде переходити, Facebook тобі скаже, що типу, навіть якщо ти так багато грошей ставиш на показ цього рекламного оголошення, я нікому його не буду показувати, тому що це псує, тобто, Facebook в саму соціальну мережу. Ага, це з точки зору того, що типу Facebook не хоче показувати гівняні оголошення, щоб люди не уходили з Facebook. Так, звісно. Тобто він переживає також за користувачів не лише за те, щоб заробити якомога більше грошей, а й щоб отримувати користувачів у своїй соціальній мережі. Ну і заробити якомога більше грошей, так. Да. І якби тут ми нікого не осуждаємо зараз конкретно. Так, і тому там під час виборів, або навіть не під час виборів, а взагалі, і там це стосується не тільки політичної реклами, а й комерційної, в тому числі.
що ми бачимо, що перед виборами ціна за там один показ відео, показ реклами чи там клік на рекламу коштувала там значно менше, ніж коштувала, наприклад, 23 жовтня, там за день до виборів, коли там всі політичні партії, кандидати, і ще плюс туди комерційна реклама, вона також бере участь. Тобто у Фейсбука немає ніякого розмежування між політичною рекламою і комерційною. Вся ця реклама одночасно в той самий час бере участь в цих аукціонах в залежності від аудиторії налаштувань. Тобто, якщо, наприклад, моя реклама налаштована на таку саму аудиторію, як і твоя реклама, то ми будемо з тобою змагатися за цю аудиторію. Навіть якщо я продаю труси, а ти там агітуєш за кандидата. Так, тобто ми хочемо на одних тих самих користувачів показувати одну ту саму рекламну оголошення. Тому ми з тобою будемо змагатись відповідно за цими показниками там ціни реклами, її там як вона подобається користувачам і там якості контенту. Ну да, тобто тут немає цієї історії, яка є у законах про вибори, де говориться, що там є спеціальний блок політична реклама, він спеціально відділяється, і ну тут цього немає. Власне, вся реклама перемішана політична з неполітичною, да? Так. Угу, окей. Є ще щось про це додати? Ну і що я, мій аргумент про те, що це ніяким чином не впливає на рівність всіх кандидатів в політичних партіях на виборах, це тому, що на відміну від телеканалів, якщо б без законодавчого регулювання, в тому числі виборчого кодексу, там, наприклад, один плюс один міг поставити там кандидату Петру Порошенку, сказати, що ваш ефірний час буде коштувати мільйон доларів за секунду, умовно, то іншому кандидату сказати, ваш час коштує 1 гривню. Тобто, да, і виборчий кодекс в тому числі врегульовує це питання, і тому кожен телеканал перед своїм, перед початком виборчого процесу затверджує Тарифи якісь. Тарифи, так, на кожну секунду свого часу. І, відповідно, якщо телеканал не затвердив, не подав свої оці такі сказати, так сказати, тарифи до законодавчих органів, то до державних органів, які контролюють вибори, то відповідно він не має права розміщувати ніяку політичну агітацію. Соціальними мережами все по-іншому, тому що Фейсбук не дивиться, хто це йому подає, чи це політична партія, чи це якийсь кандидат, чи це якась приватна компанія. Тобто він до всіх ставиться однаково. Ну так, да, власне, з цим понятно, і я ще хотів би тоді закцентувати трошки уваги на, ну, власне, чому для мене це було проблемою і звучало проблемою, допоки я не дійшов до висновку, до якого ми дійдемо трошки пізніше. Це про те, що у всіх би кандидатів мав би бути рівний доступ і рівні можливості в тому, щоб агітувати і, власне, доходити до своїх виборців, правильно ж? От, і може ми тут потім і картинку навіть ставимо спеціально, де там це класно видно, що є кандидати багатші, є кандидати бідніші, да? І просто там залити баблом, не знаю, що округ, місто, область – це не ок. Тут якось треба це діло краще оцінювати і краще до цього підходити, тому що ну, тоді рівність втрачається, і ми попадаємо в ті умови, коли в нас немає, от, власне, в там біднішого кандидата можливості попасти в раду. Хоча він може бути хороший, принциповий, у нього гарні там думки, і він чесний, і все таке. Да? Тому там, да, в деяких країнах, це не в Україні, але в деяких країнах існує максимальний типу бюджет, який може там кандидат чи там політична партія витратити на свою агітаційну кампанію під час виборів. Встановлений граничний бюджет, і більше цього бюджету кандидат не може витратити. Ну, звичайно, що там кандидати, партії починають створювати свої тіньові бюджети, особливо в соціальних мережах це актуально, тому що можна в соціальних мережах доволі просто обходити ці всі обмеження і фінансувати якусь там свою тіньову виборчу кампанію далі з позиції ну, бюджету. Так, ти трохи забіг вперед, сказавши про це, а виходить абсолютно правильно про те, що є країни, в яких регулюється якимсь тим чи іншим способом загальна сума витрат на всю кампанію. Тобто це тут сюди входить не тільки соцмережі, а взагалі все, робота працівників штабів. Так, І ще що, і ще що. А от з таких прикладів, коли скажи, в чому? Коли завдяки соцмережам вдалося обійти ось ці витрати, це в нас один з найважливіших, це Brexit. Так, звичайно. Коли в Британії вони змогли більше грошей вкинути в агітацію завдяки тому, що у нас там, ну, там тоді була ще на той час відсутня будь-яка бібліотека і будь-яка інформація про те, хто скільки там витрачає, і лише там журналістські розслідування, які там отримали якісь там секретні документи з цих фінансової, тобто платіжки, вони дізналися, що дійсно були там витрачені набагато більше кошти на за те, щоб Великобританія, ну, прихильників
того, щоб Великобританія покинула Європейський Союз. Історія ще тут про те, що хто в нас витрачає, дай не пригадаю. Ну, знов таки, вертаючись до Британії, в них там навіть на кожного виборця все пораховано. Тобто, там, якщо ти балотуєшся на якихось там виборах в окрузі, де 30 тисяч виборців, то в тебе є чітка сума. А якщо в 100 тисяч виборців, то в тебе зовсім інша сума. Да? Uh-huh. От. І це гарний приклад того, що там лімітовані всі ці витрати. В Україні, наскільки я знаю, загального потолка для витрат немає, і ти можеш там витрачати скільки завгодно. Да? Тому для нас це якби серйозний виклик. З іншого боку, я хочу вернутися до твоєї думки про контент, про якість контенту, тому що ну, це ж ще про якесь і розумне мислення, чи раціональне мислення на виборах. Тому що з одного боку можна витратити там, 100 тисяч доларів чи мільйон на те, щоб охопити всю Україну і сказати їм все, що наша партія там, найзеленіша, найкрасивіша, найекологічніша, най-най-най. Да? І там залити, ну просто там охопити когось. З іншого боку, можна зрозуміти, де живуть твої виборці, і таргетитись саме на них, і, власне, підходити креативно до створення контенту, розуміючи, що їм треба, яка картинка їх зачепить, яка не зачепить. Так, якщо ти знаєш своїх виборців, то ти можеш, власне, витрачати менше на рекламу. Да? От якщо ми говоримо про рекламу в соцмережах, хоча це, напевно, стосується всього. Ну, ефективніше використовувати свої кошти, але просто ти тоді диверсифікуєш свої витрати. Якщо б ти так всі 100% вкладав би просто в рекламу, так тобі 50% чи навіть більше 50% прийдеться витрачати там, на додатковий персонал, як мінімум, який повинен мати там, аналітичні скіли і це вміти опрацьовувати, створювати креатив цей і працювати з даними, збирати це все. І це все, там, частина коштів на соціологічне якесь дослідження, визначення своєї цільової аудиторії тощо. І все рівно це вийде ну, десь це, такий бюджет. Я тут і згоден, і не згоден. Тому що якщо ми говоримо, наприклад, про якусь парламентську чи президентську кампанію, чи навіть обласну, чи там місто, коли у нас обласний центр, то це геть, я тут без питань. Але якщо це там ну, якась невелика рада, 10 тисяч виборців, да, тобто вже там вроді би відкриті списки, ось, але ще маленька кількість виборців. І от там якраз, якщо ти прямо там живеш, якщо ти знаєш, що цим людям треба, то ти можеш, якби, ну і в тебе є цей раціональний підхід, то тобі не треба там прям всі на світі розумні соціологи для того, щоб туди попасти. Ну, тобі не потрібно тоді вже розмежовувати свій таргетинг. Тобто там аудиторія – це 10 тисяч користувачів, яка в тебе є. Ти можеш просто завантажувати там цю невелику кількість коштів, щоб охопити всіх і показувати свої повідомлення всім користувачам. Ну, навірно, да. Для когось велика, для когось, може, і невелика. Тут вся ця річ про те, що якби був потолок, то було б цікавіше. Я тут, слухай, статтю відкрив от про ці британські і американські вибори, тут порівнюють. І от в Британії в 17-му році партії, кандидати і непартійні кандидати витратили 40 мільйонів фунтів. В 17-му році не були там вибори. В той же час, в 16-му році на президентських штатах витратили щось більше, ніж 6 мільярдів доларів. Так. Ось, і це от про те, що типу, якщо в тебе стелі нема, то це просто заливається грошима. Так, але як ти думаєш, в українських реаліях би працювала стеля, якби в нас, якби наші там законотворці встановили обмежений потолок? Мені здається, що це ще більше б в нашій ситуації змінило рівність кандидатів, тому що одні кандидати, які дотримувалися доброчесно там всіх законодавчих там норм, вони дійсно використовують цю суму, а інші, в тому числі ті, які мають більші гаманці грошей, вони просто обходили це завдяки там тисячі інструментів, які є, 1001 інструмент в Україні, як обійти ці обмеження і як агітувати поза свого виборчого фонду. Та вони обходяться і в Штатах, так? Тобто там є ж ці суперпаки, які ну, заливають грошима. Тобто це ж там неофіційний фонд кандидата навіть. Вони можуть витрачати ці гроші. Так, там в Штатах більше історія не про, здається, не максимальна кількість грошей, яку ти можеш витратити, а за максимальну кількість грошей, яку ти можеш отримати від виборців. І там іде дискусія саме в цьому форматі. І якщо ми навіть говоримо про Україну, все ж таки, якщо ми говоримо про підтримку фінансово своїх кандидатів, то якщо б у нас була належна політична культура і всі виборці підтримували своїх кандидатів, це б ще навіть, як сказати, підбільшувало їхню рівність, в тому числі оце витрати на соціальні мережі і там, на рекламу. Тому що чим більше тебе підтримує, чим більше фінансує, чим більше в тебе можливостей є, в тому числі, купляти цю рекламу. Ну, так. Да. Тобто зараз нам треба зупинитися і не зайти у
у прозорість взагалі виборчих фінансів і не зайти у те, як правильно будувати партії. Да? Тому що там є ці підходи про те, що партії мають будуватися знизу вверх, якби, а не просто там на основі якихось олігархічних чи ще там якихось інтересів люди об'єднувалися. Да, якби люди донатили більше, то може би там було з цим простіше. Ну, але загалом ідея з прозорістю, скажу чого, пожертвою, вона би була прикольною. Там, да? там є два варіанти, здається. Один – це коли просто стеля, ти можеш дати там не більше, ніж там скількись, там, не знаю, 1000 гривень, наприклад, і все. А інша – це коли ти можеш дати і більше 1000 гривень, але все ще більше 1000 гривень, ти маєш потім там повідомити умовно на ЗК, типу, да, задекларувати, що ти їх подав. Ось. А в наших умовах я б не знаю, от я не знаю, як би це загалом працювало, але от саме в наших умовах теж є ж обмеження стосовно кількості суми, яку ти можеш, одна особа може перерахувати до виборчого фонду. Скільки це? Я не скажу. Помниш? Щось, по-моєму, 50 тисяч гривень чи ні? Не скажу, там, здається, вираховується до там неоподаткованих мінімумів чи щось таке. Можемо попробувати зробити потім тут таку штуку, що пум, і да, з'явиться цифра. Отлично. Узнаємо. Знаємо цю магічну цифру. Ось, тому як би з рівністю ми начебто розбираємося вже до кінця і виходить. Ну, тобто одним з тих аргументів було те, що політичні партії, кандидати через цю аукціонну систему, на відміну від там телебачення якогось, вони не можуть знати, скільки їм прийдеться там, якщо вони планують свою рекламу, там, наприклад, до дня виборів. Ну, не там не в день тиші, а до дня виборів. Так, так. Так, то вони не можуть знати конкретну суму грошей, яка їм там потрібна, щоб охопити всіх виборців і розрахувати свій бюджет, і що це є непрозорим інструментом на виборах. Ну, тобто. Да. І створює нерівність, тому що кандидат з грошима, він йому будь-яка сума, він може завантажувати соціальні мережі, ставити максимальні ставки за свою рекламу і показувати її, і тим самим, наприклад, того ж свого конкурента на виборчому окрузі, піднімати йому, глушить, да. Так, піднімати йому ціни, і там і в кого обмежені ресурси, він не зможе з ним конкурувати рівно в соціальних мережах. Угу. Ми це минулого тижня були в Франківську з цими семінарами про політрекламу. Там от якісь із цих яких таргетологи, хто ці люди, маркетологи був, та він казав, що вони там прямо за кілька днів до виборів починають просто заливати гроші в соціалки. І там навіть інша проблема тоді, що соціалка так швидко не встигає переглядати всю рекламу, і так це все стопориться. От вони навіть не можуть витратити там якусь величезну суму тільки через це, тому що не готові. Тому там в Штатах було на цих виборах цікаво, це ж. На цих виборах вперше Фейсбук заблокував частину ну, заблокував можливість розміщення політичної реклами, там, здається, за 10 днів чи за 2 тижні до дня виборів. Проте він дав можливість всім рекламодавцям запостити свою типу політичну рекламу до цього терміну. Тобто ти міг там за 20 днів до виборів опублікувати рекламне оголошення, сказати, що воно буде транслюватися там до дня голосування. І таким чином він обмежив можливість, щоб там якийсь там інфопривід, там ніхто не використовував там дезінформацію, якісь там брудні приводи, щоб вони не потрапляли і не ставали там віральними і не. А у нас таке буде? У нас таке буде. Не знаю. Є ж такий кейс у Франції. В них є також там дні тиші, виборчі тиші, ну, заборонена агітація. Так. І це на виборах президентських, коли переобрали Макрона чи обрали, я не пам'ятаю точно дату цих виборів. Okay. Проте там головна історія цього, що за в ніч перед електоральною тишею з'явилося повідомлення з WikiLeaks, переписка Макрона з якась там фінансові документи Еммануеля Макрона, які там його звинувачували, в тому числі в корупції. І виходить, що ця вся інформація з'явилася саме за день до тиші, коли в який день не можна там кандидатам розповсюджувати будь-яку інформацію. І кандидат, по суті, не міг ніяким чином цю інформацію збити, а вона вже стала вірусною, її почали розповсюджувати по всіх соцмережах, її не можна було вже зупинити. І кандидат не міг на це належним чином відреагувати. Окей, ну да. Ну, у нас же ж заборонено в день тиші агітувати, да? В тому числі і в соцмережах, напевно, заборонено. Хоча прямо не сказано, що в соцмережах не можна. А то та. Так, так. От. Але слухай, чого б не знаю, не урівняти соцмережі із, скажи чим, із сайтами і телеканалами, чи там газетами, коли вони виставили свої розцінки, і от добре. Якраз от у нас є ця ініціатива прекрасніша про, скажи, про ПДВ на... Так, на, про, про оподаткування соціальних мереж. Так, якраз от прямо в темочку вона сюди прийшла, тому що це буде означати, що
якусь частину грошей українців держава буде контролювати. Ну, тобто, по суті, вони будуть якось там, не знаю, що, штрафувати Facebook, Google, Netflix, всіх, кого там захочуть, чи якось ще. Або швидше за все не штрафувати, а просто змусять Facebook та Google додати до своєї вартості реклами для українців, ще додати вартість цього податку. Ну, то реклама ще подорожче. Так, правильно? Реклама, напевно, що швидше за все подорожче. Але давай не будемо про цю тему заглиблювати, бо це тільки перше читання. І... Ні, я тут не про це, я про те, що типу, от з'являється інструмент для того, щоб потім якось до цих соцмереж підходити і брати їх за горло. Да? Тому що типу, це якось от ваші гроші, і ми хочемо, щоб ви не просто там брали з нас гроші, а виконували якісь там наші вимоги. Так, але нікому в скрині це не вдалося, як можливо, крім Сполучених Штатів Америки. Так що... Що не вдалося? Взяти соцмережі за горло і змусити їх виконувати їхні, скажімо так, державні, органів державної влади вказівки. По-моєму, Туреччина штрафувала Фейсбук на мільйон чогось там, і у них, і вони його отримали, цей мільйон. Так, але це, типу, заробіток Фейсбуку за 3 секунди. За 3 секунди в Туреччині чи за 3 секунди в світі? За умовний час 3 секунди в світі. Там. Ну, в світі, так, да, але, типу, там, ну, якщо в них є турецький ринок, і на ньому там X людей, і ти там не знаю, скільки відсотків від цього. Ну, тобто ти ж порівнюй ринок і витрати. Тоді би це могло. Багато країн штрафує соціальні мережі, і Німеччина штрафує там за поширення дезінформації. Вот. І, власне, типу, це б могло дозволити нам, типу, якось там сказати, ребята, типу, давайте-ка. Ви виставляєте свої прайси. Але я знову ж таки, повертаючись до нашої дискусії, яка була декілька днів назад, я не погоджуюся з тим, що в соцмережах повинна бути фіксована ціна на показ реклами. Тобто я вважаю, що аукціонна система встановлення цін є цілком конкурентною і не створює ніяких там передумов до того, щоб кандидати стали в нерівних умовах. Тому що всі кандидати перебувають в рівних умовах, для всіх вона однаково знижується або ж збільшується. І всі кандидати можуть брати своїм контентом, якістю, ціною, ставками. І це є дійсно боротьба. О, слухай, ну тут дві ідеї появились. Да. Провокативних, звісно. Перше, це тоді виходить, що в межах якогось абстрактного поля, якщо ти мій конкурент, і ти от тут рекламуєшся, да, я можу прийти і від там якоїсь своєї компанії, знов таки по продажу трусів, типу поставити сюди дофіга реклами на твою територію і задрати тобі ціну, просто щоб ти не міг рекламуватися. Да? Так, але це, ну, теж це коштує, да, і це коштує твої марнотратство, я вважаю, бо це дуже дорого. Я не знаю, що це марнотратство. Так, це більше є, я не знаю, чи це є в політиці, але якщо там якісь говорити війни між якимись приватними компаніями, там є навіть, наймають спеціальних людей, які ходять і там клікають на рекламу своїх конкурентів, тим самим, типу, чарджуючи через них гроші. Виявляєш, типу, в наступної ітерації виборчого кодексу буде заборона на кліки, злочинні кліки по рекламі конкурентів. Або просто... І збільшення їхньої аукціонної ціни. Так. Дайте Боже здоровечко всім. А друга? І буде ще в нас антимонопольний комітет, який буде моніторити ціноутворення, поширення реклами в соціальних мережах. А це ти вже ідеї підкидаєш, тут зараз не треба, тут акуратно. Окей, друге тоді питання, воно було про те, що може тоді треба дати можливість і газетам, журналам, сайтам, телеканалам, бо типу, всі в аукціони йдіть, типу, що ж тут поганого? Так, я чоп і ні. Ну, тобто, це як про друковану продукцію. Це те саме, що сказати, що всі, хто друкує політичну агітацію в Україні, ви маєте сказати, в яку ціну ви її друкуєте. І незалежності, і просто... Ну, ти маєш на увазі якась просто поліграф-контора. Просто поліграф-контора. І незалежності, без ніяких умов, якого розміру повинна бути ця буклет, якого контенту, типу, з якого матеріалу зроблено, якими красками надруковано. Неважливо, це ви повинні затвердити якусь ціну і за цією ціною всім дозволяти друкувати вам агітацію політичну. Ну, тобто, це ж нереально звучить. Правда? І це так само до соціальних мереж. Як соціальна мережа може затвердити якусь ціну, не знаючи, що це за рекламне оголошення, кому воно буде показуватися і який результат хоче кандидат отримати. Ну, тобто, це ж не просто телебачення, що ти включив картинку і... Відео програло. І хто дивиться, той дивиться. Хто не дивиться, той не дивиться. Ні, я згоден з цим, бо, ну, власне, типу, ми ж тоді дійшли до того, що вся проблема тут в тому, що неоднакова кількість грошей. Да? Тобто в когось більше, в когось менше. Так, але це, знову ж таки, це не проблема вже соціальних мереж. Хоч соціальних мереж на виборах є дуже багато проблем, там, включаючи там мікротаргетинг, це там збір персональних даних,
там, фінансування з, не з виборчого фонду, непрозорість. Тобто ми дуже багато інформації в соціальних мережах не можемо просто отримати досі, там, крім бібліотеки політичної реклами. Агітація в нітиші, там, недотримання там, українського законодавства, поширення дезінформації, якихось фейків. Тобто проблеми можна далі перечислювати, але я вважаю, що якраз таки, якщо говорити про ціноутворення і там, гроші на виборах, то аукціонний спосіб оплати за рекламу не є проблемою. Угу, угу. Окей, а як же ж тоді, чи ми вже про це говорили, а я просто забув. А що ж тоді буде з... Секунду, я вже геть забув. Поки Юра згадує, то ви підписуйтесь на наш YouTube-канал, підписуйтесь на нас iTunes, Google Podcast та інших платформах, де ви нас слухаєте, дивитеся. І ставте нам, будь ласка, лайки і пишіть в коментарях. Ми хочемо чути ваш фідбек, і для нас це дуже важливо. Ага, згадав. Значить, історія ось яка. Там же ж в цій бібліотеці політреклами. І тут от давай перед цим питанням ми ще одну штуку проговоримо. Що ми от про це все багато так говоримо, тому що в якийсь момент Facebook зробив цю бібліотеку політреклами, і там стало можливим бачити якісь цифри, да? Тобто там хто скільки витрачав загалом, чи скільки там плюс-мінус на кожну рекламу витрачалось. Але в той же час ми поняття не маємо, скільки там в Google на це йде грошей, чи скільки Google з цього отримує грошей, да? Саме політичних. І там банерні мережі інші, які теж, ну і Google AdWords, там ще якісь є інші. От. І це, по-моєму, одна проблема. Інша проблема, що навіть там от би хотілося, щоб і Facebook показував, скільки грошей витратили на кожну рекламу, так? Хоча б не скільки на кожну рекламу, бо можна Facebook зрозуміти, він так багато вже зробив для своєї прозорості. І вже навіть на наших семінарах приходили маркетологи, які питались, о, я там займаюся приватним маркетингом, тобто там не політично, а приватно. І я хочу це використати, щоб там своїх мочити своїх конкурентів. Тобто. І цю інформацію дійсно можна використати для Фейсбук, якщо він почне точно публікувати ціну кожного рекламного оголошення, можна буде використати для того, щоб зрозуміти, як працюють алгоритми Фейсбука для виставлення цих цін, як порівняти їх там з іншими майданчиками. І тобто це негативно вплине лише там, на, скажімо так, на інвестиційну привабливість, навіть в Фейсбуці, там на риночну ціну їхніх акцій. Але тут можна говорити про іншу річ, тому що в Україні політична реклама через те, що вона не може оплачуватися в українських гривнях і не може оплачуватися напряму навіть з виборчого фонду, то вона оплачується за дефолтом в американських доларах. І тому для нас в Україні існують всі там правила, які існують там в всіх інших країнах, які оплачуються американським доларом, зокрема в Сполучених Штатах Америки. У Сполучених Штатах Америки там бюджет від нуля до 100 доларів – це є дуже маленький бюджет і дуже маленькі гроші на поширення якоїсь агітації, які дозволяють тобі там охопити там маленьке якесь там містечко, можливо. Тому що ціна показу реклами в Сполучених Штатах є набагато більше, ніж в Україні. І ми запозичуємо ці всі правила Facebook в Сполучених Штатів Америки і маємо ті самі діапазони витрат. І тобто для нас є дуже велика різниця, скільки кандидат витратив. Чи він витратив 10 доларів на рекламу, чи 99. Бо масштаб цих витрат і їхня співмірність, тобто за 10 доларів можна там охопити декілька там тисяч чоловік, а за 99 вже може десятків тисяч чоловік. А у нас скільки за 10 доларів можна охопити? Я говорю, декілька тисяч чоловік можна охопити. Так, я думаю, що в невиборчий період із хорошим контентом. І, там, а виборчий? А виборчий я не ставив рекламу, і, можливо, наші прес-служба, яка доволі активно використовує політичну рекламу на виборах, а тут напише, скільки коштувала реклама на виборах. Ну, було правда прикольно знати, бо ну, типу, там взяти і порівняти. Напевно, там в політтехнології про це якось розуміються, тому що вони ж там оцінюють, да, скільки їм грошей треба там на борди, скільки треба на листівки, на тих мужчин і бабушок, які це роздають, і палаточки. Так, я думаю, що скажімо так, в бізнесі працює там два підходи. Вони там спочатку оцінюють, скільки там їхня реклама може коштувати. Тобто вони запускають там якийсь там бюджет тестовий 10 доларів. І дивляться, за скільки там доларів в середньому клікають на це оголошення, і ну, по якому аукціоні ціні їхнє оголошення продається. І далі вже дивлячись результати цього продажу, вони виставляють власноруч, там, ну, тобто вручну, кажуть, я хочу продавати цю рекламу не дорожче 15 центів. І відповідно вони тим самим здешевлюють свою політичну рекламу. Я думаю, що в політиці це не працює, особливо під час виборів. Я думаю, що там просто кажуть, в мене є там 20 тисяч доларів, Facebook, давай, показуй цю рекламу.
Не важливо, за скільки там ти її будеш показувати, якомога більше її показує. Тому я думаю, що там ніякої економії, ніякого там прорахунку нема. Там є, типу, бюджет і просто максимум з цього бюджету, який можна використати. Так, да, це дуже грустно. Слухай, я ще хотів останню, напевно, штуку проговорити. А у нас, виходить, ще й інша тема з оплатою за політрекламу в соцмережах. Ну, це, і вона в тому, що з виборчого фонду ти напряму не можеш взяти і оплатити цю рекламу. Да? Тобто тобі треба якісь там кампанії чи ФОП, якому ти з виборчого фонду перекинеш ці гроші. І виходить якась, ну, тобто на маленьких виборах взагалі виходить якась скажена штука, коли там, не знаю, в тебе фонд може бути весь 50 тисяч гривень, да? І ти маєш там укласти угоду з якимось ФОПом, переказати йому ці гроші, і вже він сам заплатить. А от там якусь карточку, не знаю, прив'язати в банку до цього рахунку не можна. Та да, це виходить проблема, і нам багато там кандидатів писали, бо ми ж там казали, як вам налаштувати виборчу політрекламу, щоб її не заблокували, як це зробити, щоб Фейсбук її не заблокував, і нам кандидати писали потім, а як мені її платити з виборчого фонду, бо я хочу платити з виборчого фонду, я кандидат в якісь там депутати, там, Бучанської міської ради, там, кандидат сам веде свою агітаційну кампанію, він хоче сам налаштувати цю політичну рекламу. І для того, щоб йому оплатити її з виборчого фонду, потрібно взяти гроші, піти в банк, покласти ці гроші на собі на виборчий фонд. Собі на виборчий фонд, потім ці кошти вивести через якогось там ФОПа чи якщо сам угоду з якимсь ФОПом, який надасть тобі ці послуги. Заплатити йому там, як це в нас там прийде, 10% ще там, 5%, 6% на податки, ще 4% там чи 5 чи 10, яка, я не знаю, які розцінки на руки, отримати там значно меншу суму, перекинути собі її на картку і заплатити за політрекламу, що типу, набагато складніше, ніж просто взяти її, через комп'ютер свій оформити, оплатити картку і запустити. Окей, ні, ну я хотів би, щоб виборчі фонди були, просто щоб ти міг там простіше з нього прямо платити. Да? Так, звичайно. Коли взяв картку, прив'язав до цього. До виборчого фонду, так. Але там виникають проблеми з тому, що ти з виборчого фонду, відповідно до теперішніх вимог, можеш платити лише українським фізичним там юридичним особам. А Фейсбук не має ніякого представництва в Україні, тим більше зареєстрований, не зареєстрований в Мін'юсті. Тому тут також що є проблема. Фейсбук зареєстрований в Мін'юсті. Весь зареєструємо перший Фейсбук. Так. Да. І можемо зразу орендувати цю типу, камеру підвищеного комфорту в СІЗО. Фейсбук для Фейсбук. Окей, тобто виходить, що ну, ця вся проблематика про те, як нормально оплатити цю рекламу, скільки би вона коштувала. І що ще? Там, не втрачати гроші на якихось посередниках, які, ну, можливо, є взагалі нікому не потрібні. Це все впирається в щось більше, ніж просто там політична реклама і соцмережі. Це вже там про якісь глобальні зміни до виборчого кодексу, якісь, по суті, політичні рішення. Чи треба регулювати виборчий фонд по кількості бабла, чи не треба? Це все вже такі політичні рішення, правильно ж? Угу. І це, напевно, наш не останній подкаст про політичну рекламу. В наступних ми хочемо поговорити там про мікротаргетинг, про використання персональних даних, про те, наскільки це взагалі ефективно використовувати соціальні мережі, який це дає ефект для твоєї виборчої кампанії, як соціальні мережі змінюють вибори, що з цим далі буде, що робити з дезінформацією та інші теми. Тому якщо у вас є якісь, наприклад, питання, чи ви хочете щось почути в наших підкастах, будь ласка, залишайте нам коментарі, і ми обов'язково про це поговоримо наступного разу. Ну, от і все. Пишіть листи, не забувайте нас. Будьте здорові.